Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На цьому тижні завершився семінар-практикум «Культура наукової української мови» за програмою курсів підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників СумДПУ імені Макаренка. Серед слухачів – викладачі різних кафедр чотирьох навчально-наукових інститутів – педагогіки та психології, культури і мистецтв, фізичної культури, історії та філософії. Є завідувачі кафедр, керівники наукових шкіл, троє удостоєні вищої професійної відзнаки, звань «Заслужений тренер» і «Народний художник». Втім, усі відчули необхідність підвищення рівня своєї мовної педагогічної кваліфікації саме у її науковому аспекті. Керівник семінару, завідувач кафедри української мови і літератури, доктор педагогічних наук професор Олена Семенох запропонувала своїм колегам доволі широкий спектр дисциплін, що сприяли розвитку потреби в нормативному вживанні засобів наукової мови для успішної презентації результатів освітньої науково-дослідної діяльності, виховували мовний смак і мовне чуття наукового слова, сприяли удосконаленню навичок академічного письма, підвищенню мовленевої культури, текстової, жанрової, стилістичної, термінологічної, лексикографічної компетентностей, необхідних для виконання різних видів професійної діяльності. За місяць, починаючи з 20 січня, 60 годин на аудиторну роботу, удвічі більше на самостійну, за авторською програмою і за авторськими посібниками «Культура наукової української мови» і «Культура фахової мови». Форми роботи найрізноманітніші – читання, коментар, редагування, укладання наукового тексту певного фаху, складання плану, науковий діалог, диспут тощо. Вінчав семінар-практикум «Публічний захист підготовленої наукової доповіді» на засіданні круглого столу з академічної доброчесності, участь у якому взяла перший проректор університету, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична. Вона ж вручила слухачам семінару-практикуму свідоцтва державного зразка, висловивши впевненість у тому, що усі вони стануть зразковими носіями наукової мовної культури викладачів, яка була, є і буде своєрідною візитівкою Сумського педагогічного університету. Я навіть вагаюся сьогодні, скільки це, який це випуск курсів підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників в нашому університеті з культури наукової української мови. В 2007 році на ці курси було виділено лише 6 годин. А з 2011-го курси повноцінно функціонують у нашому університеті із обсягом 60 годин. Прекрасно, що до нашого університету на кафедру української мови і літератури на курси завітають фахівці з різних кафедр, різних інститутів, різних факультетів, і будуть заняття надзвичайно цікаві, які стосуватимуться термінологічної, лексикографічної культури, обговорюватимемо ми і питання українського правопису, і в чому відмінність наукової статті і наукового виступу, і наскрізною лінією всіх тем – це і культура читання наукового тексту, і компресія, і культура виступу – буде пронизувати академічна доброчесність. Чекаємо всіх, хто хоче підвищити рівень мовної культури у нас на кафедрі української мови і літератури, вам буде цікаво. І двері нашої кафедри завжди відкриті для всіх, хто хоче володіти українським рідним словом. Семінар-практикум «Надання допомоги пораненим в умовах бойових дій», який організувала кафедра медико-біологічних основ фізичної культури, відбувся у четвер 20 лютого. Це другий подібний захід, учасниками якого стали вчителі предмету «Захист вітчизни» загальноосвітніх шкіл обласного центру. Їх, а також студентів спеціальності «Захист вітчизни» кількох курсів, яких запросили для участі в семінарі-практикумі, вітали перший проректор університету професор Любов Пшенична і одна зі співорганізаторів – методист інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради Наталія Немилостива.
Слова щирої вдячності нашим організаторам, Сумському державному педагогічному університету імені Макарівки, безпосередньо кафедрі, яка вже другий рік поспіль надає нам таку можливість підвищити свою фахову майстерність. Я думаю, що ця співпраця у нас буде продовжуватись, тому що, судячи з того, як у минулому році ми з вами проводили, ці знання дійсно дали дуже багато вам, а ви передали їх дітям. Не буду зупинятися на значимості, не буду зупинятися на навчальній програмі, яка передбачена державним стандартом базової загальної середньої освіти, і яку роль відіграє якраз домедична допомога, як вона повинна проводитися в закладах, ми це знаємо. Але хочу акцентувати вашу увагу від того, як ви навчите наших дітей, чому ви їх навчите на уроках. Так вони будуть нести ці знання і подалі в життя. Відзначу, що повторне після листопада позаминулого року проведення навчально-методичного семінару відбулося у контексті опанування вчителями загальноосвітніх шкіл нової навчальної програми, яка передбачає формування професійної компетентності вчителів з розділу «Домедична допомога». Більшість учасників цього заходу – педагоги віком понад 50 років, що мають певний досвід участі у бойових діях, але це, скоріше за все, завершальний етап афганської війни. А отже, знання, набуті 30 з гаком років тому, потребують значного оновлення. Саме для них майстер-клас з надання домедичної допомоги платинові 10 хвилин провели двоє військових інструкторів СБУ. Їхнє обличчя зі зрозумілих причин – у зоні проведення операції об'єднаних сил можуть бачити лише їхні бойові побратими і вороги крізь оптику своїх гвинтівок. Чому 10 хвилин платинові, спитаєте ви? Швидкоплинність процесу втрати життєдіяльності під впливом травматичних факторів обумовлює високу смертність учасників бойових дій. Скажімо, при пораненні крупної артерії, наприклад, стегнової, людина може загинути від втрати крові протягом 2-3 хвилин. Тому саме ці перші 10 хвилин після поранення є найкритичнішими для бійця. І ефективність дій з надання йому домедичної допомоги на полі бою саме у цей відрізок часу визначає як здатність вижити, так і перебіг відновлення вже після втручання медиків. Олександр і Артур – це наші інструктори – продемонстрували три рівні домедичної допомоги військовим. Найпершу і найскладнішу під ворожим вогнем – допомогу у тактичних умовах і допомогу у безпечній так званій «зеленій зоні» – зоні допомоги під час евакуації. Все, що робили інструктори – це комплекс дій згідно алгоритму «МАРЧ» – латинська абревіатура термінів, які визначають зупинку кровотечі, що загрожує життю, забезпечення нормального дихання, закриття відкритих ран грудної клітини, повний огляд пораненого, зупинку кровотечі, діагностику шоку, а також попередження гіпотермії. Частина друга семінару практикуму – турнір з надання домедичної допомоги віртуальним постраждалим в умовах бойових дій. 5 команд його учасників сформовані на основі сліпого жеребкування з реєстраційного бланку. Кожна команда вчителів одержала ситуаційне завдання, у якому наведений перелік травм та симптомів ураження організму певного умовного бійця. На визначення алгоритму дій – 3, максимум 5 хвилин, адже навколо триває запеклий бій. Обирання необхідного інвентаря і, власне, практичні дії з надання першої медичної допомоги і особливостей транспортування пораненого, які і оцінювали компетентні і вельми прискіпливі члени журі. Звичайно, з їхнього боку були певні зауваження, однак рівень і теоретичних знань, і практичних навичок учасників семінару був оцінений фахівцями доволі високо. Єдине, що хочеться побажати тим, хто став переможцями і призерами, щоб знання і навички, набуті у ході семінару, лишилися для кожного з них і їхніх учнів недоторканим запасом. Інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету на міжнародних і всеукраїнських змаганнях завершить нашу сьогоднішню програму. У активі студентки Інституту фізичної культури Юлії Журавок друга нагорода змагань 7-го етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів у італійському «Мартель Валь Мартелло». Після бронзи у гонці з масовим стартом вона з бездоганною стрільбою здобула нагороду також гатунку у спринті, програвши переможниці Елізабет Хокберг зі Швеції менше 37 секунд.
До початку змагань розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індерхокею у Газі у активі сумчанки були медалі двох подібних турнірів – срібло 2009-го і бронза 2015-го років. Між цими успіхами вихованки заслуженого тренера України Світлани Макаєвої стали чемпіонками Європи у 2010-му і бронзовими призерками Чемпіонату світу 2011-го року з індерхокею. Не помилюся, сказавши, що у планах гравчинь і тренерів команди були мрії оновити список своїх здобутків на європейській індерхокейній арені. У Нідерландах сумчанка, у складі якої студентки і випускниці педагогічного університету, почала груповий етап обміном двома голами з господарками кубкових змагань клубом HDM, після чого продовжила турнір розгромом чемпіона Англії клуб East Grinstead 5-1. У заключному матчі першого етапу проти іспанського клубу Campo de Madrid нашу команду влаштовувала навіть поразка з мінімальною різницею рахунку, і це завдання Макаєва і компанія виконали 5-6. У напівфіналі поразка від чемпіона Німеччини Дюссельдорфен 2-3, за яку навряд чи буде соромно. А у бронзовому фіналі результативна перемога 6-5 над білоруським Мінськом. Ольга Гончаренко, яка у цьому матчі оформила хет-трик, з 8 голами стала кращим бомбардиром цьогорічного розіграшу Кубка європейських чемпіонок. Тим часом в турецькій Анталії відбувся зимовий чемпіонат Туреччини зі спортивної ходьби. На дистанції 20 кілометрів випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний з особистим рекордом година 21.36 став срібним призером. Шостий результат – година 22.29 у сумчанина Ігоря Главана, який 2 хвилини знаходився у пітлені, зоні очікування для порушників правил ходьби. За крок до чільної десятки зупинився студент СумДУ Антон Радько, показавши результат година 26.07, а випускник педуніверситету Олег Свистун змагання не завершив, зійшовши з дистанції. Першого дня зимового чемпіонату України з легкої атлетики відзначився випускник Інституту фізичної культури 2015 року Ігор Мусієнко. Він вдруге поспіль став чемпіоном України на змаганнях під дахом, утретє за сезон оновивши рекорд області зі штовхання ядра, який відтепер дорівнює 20 метрів рівно. У срібного призера Віктора Самолюка з Київщини вихованець Дмитра Корнієнка виграв 46 сантиметрів. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!